Мері Лемберт – унікальний голівудський режисер, борець за демократію у всіх її проявах. Цей непересічний погляд жінки-режисера і борця вона втілює в своїх радикальних документальних фільмах. Зокрема, у фільмі «Forty Women» про приватне життя і кар'єру 14 жінок-сенаторів США, включаючи Хіларі Клінтон. У фільмі «On the Road in America» за участі Барака Обами. Сестра Лемберт, Бленч Лінкольн, сенатор США, стала своєрідним натхненням в політичних фільмах Лемберт про демократичні цінності і боротьбу за них у світі. Саме образ сильної жінки спонукав її до режисури. Саме Лемберт на початку своєї кар'єри як режисера створила зіркові відео з Мадонною, Джанет Джексон, Вітні Х'юстон, Мераєю Керрі і Енні Ленокс. Але Лемберт не обмежувалась лише героїнями. Її креативний і неповторний погляд створив новий образ Стінга, Кріса Айзека і Міка Джаггера. Цей непересічний погляд на героя і його історію Лемберт перенесла у свої художні фільми, у свою спільну тісну роботу зі Стівеном Кінгом в фільмах «Pet Sematary» перша та друга частина і в фільмі «Сієста» з Джоді Фостер і Ізабеллою Росселіні. Уже понад 10 років Лемберт мріє зняти фільм про жінку-лідера, котру вона називає своїм міфічним героєм, що надихає її вже роками, доводить незламність духу і силу віри, правду і добро. Заради цієї мрії про створення документального фільму про боротьбу, нескореність духу, Мері Лемберт прибуває до Києва. Зі слів Лемберт, саме зараз, під час політичної боротьби, турів і спілкування з людьми, є можливість пізнати справжнє обличчя героїні Юлії, яку більшість українців знають як Юлію Тимошенко.